Кінець 90-х. Кліп на пісню Ірини Білик «Одинокая». О, я добре пам'ятаю цей кліп. У житті Ірина Білик не часто була одинокою. Усі її романи були публічними, і їх обговорювали усі, кому тільки не лінь. Обговорювали і вигадували те, чого і не було. Спеціально для «Живел» Ірина Білик зробила виняток і розповіла про стосунки з чоловіками, про те, кому пробачила зраду, і про того, з ким щаслива тепер. Відверте інтерв'ю Ірини Білик далі в «Живел». Дивіться! Творчістю Ірини Білик захоплюються, про особисте життя зірки ходять без перебільшення легенди. Він викидав дивани з вікон вашої квартири. Зараз сам кажеш, що він був дурний. Тільки для ЖВЛ. Ірина Білик відверто розповіла про всіх своїх чоловіків. Хто аж до скандалу приревнував її до Віталіни Ющенко. Про це ми ніколи не писали і не говорили. Кому великодушно пробачила зраду. Зараз живе з цією дівчиною, з якою він зраджував мені. Які стосунки Білик не витримали публічності? Коли жовта преса почала нас знімати, в мене були істерики вже. Якого чоловіка зірка вважає втратила назавжди? Те, що колись відбувалось між нами, це залишиться тільки на фото. Та як вона зійшлася з Асланом Ахмедовим? Моя мама навіть не знала все, що відбувалося між нами. Свою кар'єру Ірина Білик розпочала ще на початку 90-х. Тоді не існувало ані українського шоу-бізнесу, ані іменитих продюсерів. Однак у Білик він уже був – Юрій Нікітін. Разом із Юрієм Нікітіним ви заснували компанію «Нова», яка потім стала «Мама Мьюзік». Я його запросила в своє життя. Відкрила двері, заходь, будеш зі мною працювати. Та невдовзі їхній творчий тандем перетворився на сімейний. Коли людей об'єднує кохання, це зовсім інша робота. Ми кохали один одного, і нам весь світ був відкритий. Білики справді збирала повні зали, давала по 3 концерти на день і почала відчувати, що вони з Юрою стають просто колегами. Мені було 28 років, і я подумала, що я дуже стара. Я дивилась у дзеркало і думаю, боже, яка ж ти стара. Тобі треба кидати вже, співати, тобі треба вже зайнятися дітьми. Як пара вони розійшлись, та Нікітін залишився продюсером співачки. Сина Гліба, про якого так мріяла Іра, вона народила від манекенника Андрія Оверчука. Пара не одружилась офіційно, однак обвінчалася. Та через 3 роки вони розійшлися. Чому не склалася тоді родина з батьком вашого сина? А він зраджував мені. А зараз живе з цією дівчиною, з якою він зраджував. А ви зараз спілкуєтесь? Я з усіма спілкуюсь і контролюю, щоб тато надовго не пропадав. А було таке, що пропадав? Я думаю, він рідко бачиться з сином і мало допомагає, але це його право. Довго самотньою популярна співачка не була. У Білик спалахнув пристрасний роман з хореографом, який ставив для неї шоу – Дімою Коляденком. Він дуже красиво освідчився Ірині на сцені в прямому ефірі. Що ви тоді відчували? Адже в той момент не погодилися вийти за нього заміж. Я не хотіла, щоб взагалі країна знала, там, з ким я можу одружитись, хто зі мною живе. А він взяв і розкрив всі карти. І я трошки здивувалась, злякалась, і тому я не відповіла відразу. Коляденко не здавався і постійно кликав Білик заміж. Дарував обручки, а вона брала їх, та до радцу не квапилась. Чому не погоджувалися? Ну, тому що він стрьомний. Треба бути впевненою в чоловікові. Легенди ходять про те, як він викидав дивани з вікон вашої квартири. Я можу сказати, і ніхто про це не знає, але в кімнаті зі мною була донька президента Віктора Ющенка, Віталіна. І він приревнував мене до Віталіни. Як це може бути, я не знаю, але про це ми ніколи не писали і не говорили. Ну, от він був такий дивний, любив шоу прямо вдома. Зараз Діма сам каже, що він був дурний. Врешті такі пристрасті набридли співачці, і вона пішла від Коляденка. А Діма через помсту відніс журналістам провокаційні світлини зірки, які одразу ж надрукували на перших шпальтах. Це в мене справжнє. Тут ну, показав і показав. Я подумала, ну, якщо я секс-символ України, ну, нехай буде.
Нехай подивляться, чи варто я того звання. Вони не спілкувались 3 роки, та врешті пробачили одне одному всі образи. Білик ніколи було розбиратися з брудом у ЗМІ. У неї тоді розгорілось нове кохання. Молодший на 16 років танцівник Дмитро Дікусар, з яким вона познайомилась на шоу «Танці з зірками». Їхній роман почався вже коли шоу закінчилось. Зрозуміли, що стали одне для одного не просто партнерами з танців. Парочка навіть зіграла весілля, щоправда, в Бразилії. За українськими законами цей шлюб не був чинний, а за 3 роки нечинним стало і їхнє кохання. Нас трошки підірвали люди. Всі писали про те, що у нас різниця у віці велика. І спочатку ми не помічали, але коли жовта преса почала нас знімати і в магазинах, і на дахах будинків, і мене біля під'їзду, мене взагалі були істерики вже. Діма просто не витримав, напевно, такого накалу і такого бруду навколо нашої сім'ї. Тривалий час Білик була самотньою. Вона не афішувала своє особисте життя і, як потім зізнавалася, шукала того самого чоловіка. 2011-го Ірина знайшла його. Твоя маленька я дівчинка в шикарному авто, я твоя ласкава моя, що нельзя. Режисером і головним героєм цього відео став митець азербайджанського походження Аслан Ахмадов. Іра вперше побачила красення по телебаченню і одразу відчула, що це її людина. Я почула голос. Відразу 2 фрази було. Він тобі потрібен. І потім 2-га фраза була, ти повинна його знайти. Я не знаю, як це відбулося, але зараз у нас навіть є син. Вона сама йому зателефонувала і запропонувала співпрацю. Зустрілися, подружилися, як мріяла Іра, закохалися. Ти зустрічаєш чоловіка і вдруг розумієш, що із мільйонів людей на всьому земному шарі цей чоловік твій рідний. Аслан і стосунки з ним – це, напевно, перші, які ви приховували. Чому тримали в таємниці? Ну, я, пам'ятаючи, що за мною слідкують завжди, і мені це не приносить радості особливої, я вирішила, що ніхто не буде знати, як я живу і що зі мною відбувається. Тим більше, що ми хотіли дитину спільну, і ми не хотіли, щоб дійсно щось не вийшло, хтось зурочив. Ми мовчали, моя мама навіть не знала про все, що відбувалося між нами. На жаль, самостійно народити дитину Ірина не змогла. Подружжя звернулось по допомогу до сурогатної матері, яка й виносила їхнього спільного сина Табріза. І ніколи не треба втрачати надію. Треба до останнього завжди думати, що так і буде. Так і буде, і ніяк по-іншому. У період великого щастя народження сина Білик переживала не найкращі часи в роботі. Саме тоді вона припинила співпрацю з Нікітіним. Бо того Юри, якого вона колись кохала і з яким так довго творила, вже немає. Я вже його не знаю, тому що коли ми з ним жили, ми прожили 8 років, це був інший Юра. Мій Юра, такий рідний. І те, що колись відбувалось між нами, це залишиться тільки на фото. Я, напевно, виросла і подумала, я не можу бути як собака в будці, от тільки в цій будці. А мені подобається ще в іншому дворі, і там, і сям. Я хочу скрізь бути, не треба мене тримати в одному місці. Тоді її дуже підтримував коханий. Аслан став єдиним чоловіком, за якого Іра офіційно вийшла заміж. Він геніальний, він просто неймовірний. Я знаю, що багато жінок мені заздрять. Він ще й гарний, ще й спортивний. Пара живе на 2 країни, однак це ніяк не псує їхніх стосунків. Пожалуй, Іра для мене чоловік, без якого, во-первых, я не мислю свого существування, який, безусловно, украсив мою життя. Вона подарила мені все те, чого мені в житті не вистачало. Заповнила співачка і прогалини у своїй душі. Тепер у неї є одразу 3 її рідних чоловіків. Старший син Гліб, молодший Табріз та коханий Аслан, з яким Білик по-справжньому щаслива.